по яких критеріях? По росту. Просто хто попався? Так, як можна сказати, перетасували. Різновікові вирішив. За принципом дворовим. Не класним. Ви трішки доросліші, але там теж були і доросліші, і маленькі. Усі з-під Києва, так? Так. Ну, то ви, значить, столичні жителі. Це ще із нашої команди. О, присідайте. Присідайте. Ще хтось прийде чи ні? Перегляньте ще раз своїх. Які два номери? Три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сімнадцять, тринадцять. П'ятнадцять. Ну, нічого. Одного забрали. А, одного малого забрали? Двох забрали. Двох навіть, так? Тоді всі. Добренько, добренько. Ну, ви всі українці, так? Так. Чи є хтось, хто приїхав із іншої держави? Нікого такого ні. Немає. Всі українці. От. Всі вже знаєте, які в нас події відбувалися останні два роки. Події патріотичні. От. Вони дуже важливі події для становлення нашої нації. В нашій минувщині було декілька разів таких катастрофічних ситуацій, як була, от, скажімо, у 13-му році, в 14-му році, та й зараз у нас небезпека. Але зараз у нас небезпека вже трішки минула. У нас не менше 10 разів були такі критичні ситуації для нашої землі і для нашої нації, що от-от і вже вороги святкували перемогу. Але потім завжди ставався отакий вибух, як був вибух у нас на Майдані. Піднімалися люди, змітали із своєї землі ворога. Це були у свій час, це були поляки, які фактично змили. Була жидівська нація, яка домінувала на нашій території, але після повстання Богдана Хмельницького їх залишили тут одиниці. Вони принаймні вже не керували українською нацією. Були турки, які домінували майже на всій території. Ну, литовська доба, знаєте, вона, правда, для нас закінчилася. Вони безкровно окупували Україну і безкровно пішли з України. Це не хто інший, як сьогоднішні білоруси. У нас з ними залишилися мирні стосунки, і з всіх ворогів, мабуть, наймирніші. На сьогоднішній день, ви бачите, перемога над окупантом внутрішнім владним і перемога над окупантом зовнішнім відбувалася завдяки виявленню таких козацьких національних генів, менталітету українського, коли піднявся народ, саме народ, а не влада, і поставили такий достойний супротив ворогу, навіть почали його бити. Раніше нас вчили, що не можна москаля ображати, бо він може перелякатися і таке. А зараз, бачите, хлопці їх абсолютно не бояться і роблять з ними, що хочеш. Проганяють зі своєї землі і правильно роблять. Завжди заходь, хлопче. Козаче, як тебе звати, козаче? Як? Остап? О, ти бачиш, козак. Козацьке ім'я. От. Знаєш, із якого знаменитого козацького твору Остап ім'я? Не знаю. Тарас Бульба. Там у нього син був Остап, справжній козак, справжній атаман. От таке. Я хочу сказати, що взагалі-то українська нація – це одна із найдавніших націй світу. А українська мова стала родоначальником або основою для більшості мов Європи. І не тільки Європи. І це знають і визнають у всьому світі, тільки не знають в Україні. Чомусь цього не вчать у школах і про це
намагається не говорити. Росія це теж сильно. Що? Росія теж сильно це не визнається. У Росії нічого не визнається, бо Росія це збірна нація. Це не можна навіть назвати нацією. Це збірка різних народностей, де домінує татарський народ, потомки Чингісхана. Домінують угрофінські племена. Угрофінські племена, вони до нас більш мирні, вони давні, справжні. Моголи, як називав Тарас Шевченко, або татари, вони завжди були дуже войовничими, злими, але геть несміливими. Тому що коли вони бачать натиск, вони завжди втікають і отримують поразку. Щось я хотів перед цим таке цікаве сказати. Знаєте, що козак – це українець, це не нація, це українці, які є лицарською основою української нації. Це захисники, тобто це українець, який, для якого Україна, українська нація, українська мова, українська культура понад усе, який готовий до загину захищати оці найбільші, найважливіші національні цінності. Був великий період часу, десь біля 2000 років, коли будь-який ворог боявся переступити кордони української держави. Настільки були злиті наші проукраїнці, назва була у різні часи, назва у нас була різною. З давніх часів нас називали украми, але це не була назва нації. Украми так називали, але це не була назва нації. Нас у різні часи називали або скіфами, скіти, правильно, у нас букви Ф не було. Скіти, сармати. Ніхто не читав Конституцію Пилипа Орлика. Там у передмові написано, були ми скітами, були ми сарматами, тепер стали козаками. Він ще там переліковує декілька національностей. І серед тих національностей була наша назва, нашої нації, ми називалися орами або оріями. Після цього ми називалися русами. Ну або русичі, правильніше руси. А потім, до речі, оця назва «Руси» була за нами аж до 1700 року, 1701, коли одним своїм указом такий татарський хан Мурза, або як його ще називали царем, Петро Кобила, або його рід називався Кобили, рід Кобил. Ну так, як у нас там рід Мірошники, чи рід там Ковалі. Знаєте, багато ж є там Коваль, прізвище, чи Мирошник, прізвище. Це так називалася династія, називалася Кобили, татарських ханів. Це прямі чингізиди. І цей Петро І, він прямий нащадок Чингісхана. Через багато поколінь, але це татарський хан. Так він оголосив свою державу, яка називалася Московське царство, він оголосив її отнині, своїм указом, отнині государство Московське буде називатися государством російським, і, відповідно, народ московський буде називатися не московіти, а росіяни. Тобто вкрав у українців у сусідньої держави, тобто у нас украв назву, і присвоїв її не природним чином, а присвоїв її указом царським. Так не робиться нічого в світі, і це, мабуть, єдина така країна, конгломерат різних народностей, яка, але вони чомусь називають себе нацією, росіянами і так далі. Їхня назва навіть не московита. Там дуже багато народностей, які мають угрофінське походження. Українці – це дуже давня нація, дуже збита нація. Навіть робила Академія наук Радянського Союзу, робила наукові дослідження, вони розкопували скіфські кургани, яких в Україні дуже багато. Брали звідти останки
похоронених людей, які були похоронені за 2000 років до нашої ери, тобто це 400 тисяч років приблизно. І порівнювали ДНК тих останків з ДНК сучасної людини. І співпадали ДНК тих часів із сучасною людиною на 75-80%. Це говорить про те, що з тих часів ніколи українці не сходили з цієї землі. Ті відсотки, які не співпадають, до нас завжди хтось приїжджає, залишається. Дуже багато татарів у нас осіло, татарського народу, особливо кримські. Ми дуже мирно жили протягом багатьох століть з кримськими татарами. Вони навіть стали сіроокими. Татари взагалі по своїй природі, вони чорноокі. А кримські татари від тісного співжиття з українцями стали сіроокі. І українці придумали дуже багато таких практик, так як ворогів було повно. Ворог з півдня – Туреччина, ворог із заходу – Польща, німці, ворог із сходу – Московія, лізе, ворог з півночі – шведи. Ну, правда, потім шведи не були постійними ворогами. То ворогували, то дружили. Тому придумали дуже багато для свого способу життя і захисту батьківщини, дуже багато таких спеціальних прав, практик природних, які дивували весь світ, але які допомагали бути переможними у будь-якому протистоянні. Зараз я... То я. Добре. Тому деякі із цих практик я вам покажу зараз. Але я в минулій групі казав, я закликаю вас не повторювати того, що я вам покажу. Кожен з вас зможе навчитися і робити це. Але треба повчитися обов'язково, треба набути певного досвіду. Треба мати певні знання, щоб виконувати такі вправи, які можуть бути небезпечними для здоров'я, для того, хто ігнорує навчанням, а хоче отримати все зразу. Так не буває. Якщо стати на ковзани вперше, на лід, то можна впасти і розбити лоба собі, або носа розквасити, так же ж? От. А якщо трішечки повчитися, хоча б годину, то вже можна й їхати. А? Що достатньо? Давай, шкло давай. Тому зараз я вам покажу декілька практик, якими дуже досконало володіли всі наші воїни, всі наші козаки, і будете володіти ви, а ви тільки було бажання. Але я ж кажу, тільки після навчання. Ну із вас досвідчений у цій справі Ростик. А, Костик, Ростик менший теж. Він знає і вміє. Пройдеш? Ходи. Я після Костика. Майте на увазі, що Костик досвідчений. Він це вже робив і робив багато разів. І знає, як це робити. Тому ви подивіться, але повторювати тільки після навчання. Дивися на скло. Тепер поклик дав. І круг. Непідготовлена людина може покалічитися. Людина підготовлена, нічого їй скло не зробить. Не можна шарпати ногами, тільки різко піднімати. Можна мені? Я вже лягав. Не лягав. Я не знаю. Ходи. Хай. Ви бачите, цих хлопців не те, що не лякає скло, а вони хочуть на нього стати. Це приємно. Дивися на скло. Тепер далі. Крок. Вставай.
не шурхай. Вверх, вниз, вверх, вниз. Так, правильно. Молодець. Те ж саме і я. Тобто нічого страшного немає, але якщо знати. А ви крові не можете. Не появилася. Лягати. На наступному тижні зовсім не. Так як нічого не було моїм підошвам, точно так само нічого не буде й моїй спині. Це ніж. Ну, кінь там, щоб бачили, що він не має шкода дерев'яки якоїсь. Дерево. Ніж доволі таки гострий. Ну, можеш подивитись. Я обережу. Так. Так, а те навчання, про яке ви говорите, що треба носити свою теоретичну базу, то саме? Теоретично? Зрозуміти, що ти робиш. Да. Тут просто розуміння потрібно. Один день теоретичного навчання, а на другий день просто. Так само і по вугіллю можна? Чи є цвях? Можна ще поцвяха. Ні, лягать на цвях. Подивіться на... Що це таке, подивіться? Гладі. Ну, цвяхи українською. Так. Ну, справжні? Так, так, а як же ж? Почіпай. Ну, звичайно. Ну, є стрістовать легше, правда? Як на що? Як на спло. Ні, я б не сказав. Ну, тут немає просто можливості розпалити доріжку, тому що її готувати треба, це декілька годин. От, але по вугіллю теж можна без ніякої шкоди для здоров'я по розпеченому вугіллю ходити. І Костік ходив по вугіллю, ходив. От, бачите, тут у вас вже є спеціаліст. От, двістки, скільки ти казав, сотка? Так, або сотка, або 150. Ну, от, бачиш. Можна скільки завгодно стояти на гвістках без шкоди для здоров'я. Це лікувальний процес? Він і психологічний, і лікувальний. Спочатку він більше психологічний. Людині дуже багато страхів. На слайдіка не пойму, як там вже зразу, це тут одинаково. Що я вам скажу? Скажи. Потрось. А що це ви будете робити? А ти побачиш.
А можна я? Ти побачиш. Да, я зараз всім дам. Пусти на мене. А ну, хлопці, подивіться, чи справжні. Ну, тут не 150. 900! Ой, дай на я прийду до дівчат. О, дякую. Ну. Так. Це ця дошка, тут лікувального більше, ніж психологічного, але теж, ну теж треба прийти певний час. Треба лежати півгодини. 40 секунд. Так, добренько, якщо є запитання, давайте. Бо у вас зараз наступні заняття, я вже трішки перебираю час. От. Якщо хтось захоче навчитися, звертайтеся. Це стосується не тільки цього. Візьміть контакти у вашого члена вашої команди, у Костіка. От. І поїдьте до них у Тетерівський кіш. Побачите, побудете в природних умовах, побачите дуже багато практик, дуже багато корисного для себе навчитися. Так? Чому ми на животі не лежали? На животі не лежали? Ну, вирішив на спину лягти. Трошки відрізняється спина від живота. Добренько, тоді всі вільні. Дякую вам.